Російські паспорти на Донбасі отримують, перш за все, завербовані силовики. Розповіли про це в українському Міноборони, тож, каже заступник міністра Анатолій Петренко, відтепер і де-факто, і де-юре зброю на захоплених територіях незаконно будуть застосовувати громадяни Російської Федерації. Та й без цього ворог і надалі грубо порушує Мінські домовленості, хід постійно пускають заборонене озброєння великого калібру, ствольну артилерію і міномети.